Така доля останнім часом спіткає білоруського диктатора Лукашенка, і вчора просто гриміли телеграм-канали цими повідомленнями, що ніби як йому стало дуже зле, дуже погано після зустрічі з Путіним. І деякі навіть почали догадуватися, що, можливо, це Путін там чи його спецслужби якось намагалися отаким чином провчити чи повпливати на Лукашенка, можливо, на якісь його рішення, чи це реакція на його поведінку за останній період. Бо ніби проблеми зі здоров'ям в нього були і до того. Що ви думаєте з цього приводу, та як можете прокоментувати загалом ситуацію? Ну, ви знаєте, я б не удивилась, якщо б оказалось, що Лукашенка в Москві отравили. Просто тому, що вже скільки, більше года йде війна, а Лукашенко достаточно ловко уворачивается от требований Путина открыто вступить в войну. Но мы же понимаем, что, ну да, войска российские на территории Беларуси расположены, российские самолеты с аэродрома взлетают, но тем не менее войска белорусские на территорию Украины не вступали. Да, Путин, конечно же, этого хотел. И, собственно, именно изворотливость, политическая изворотливость, хитрость Лукашенко мешает это сделать. Поэтому я не удивлюсь, если бы в Кремле приняли решение, что им удобнее кто-то другой, а не Лукашенко. Ну и, конечно же, они хотели бы поставить своего ставленника на его место. А як думаєте, що могло б змінитися, якби дійсно Лукашенко зник, або з його станом здоров'я дійсно щось сталося непоправиме? І як швидко російські війська були б на території Білорусі, але вже не на навчаннях? Ну, так російські війська і так на території Білорусі знаходяться. Поэтому, собственно, какие-то политические события, когда войска находятся на территории страны, совершить гораздо проще, чем в их отсутствии. И понятное дело, что Лукашенко очень жесткую вертикаль власти выстроил, но если его убрать, думаю, что быстро его заменить очень сложно. Поэтому вот этой ситуации разброда и шатания Москва могла бы попробовать просто жестко поставить своего человека или кого-то из белорусов, сделать гораздо более такой подконтрольной фигурой, чем сегодня является Лукашенко. А яка вірогідність того, що білоруси би знову збунтували? І знову ж таки, чи зміг би опозиційний Лукашенко лідер вийти на престол, скажімо так, російського, білоруського, перепрошую, диктатора? Я думаю, что, конечно, такая вероятность в Беларуси выше, чем в России, по крайней мере, сегодня на сегодня. И, собственно, все мы знаем, что есть полк Калиновского, и все мы знаем, что белорусская оппозиция гораздо больше сплочена, чем оппозиция российская, которая до сих пор делит корону несуществующей Российской империи. Поэтому, ну, на мой взгляд, процентов 50 на то, чтобы оппозиция смогла перехватить власть, тоже есть.